Усім привіт! Це ранок у великому місті. Друзі, сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Це на честь початку революції гідності 13-го року та помаранчевої революції у 2004-му. Це п'ята річниця революції гідності. У цей день, 13-му року, уряд екс-прем'єра Миколи Азарова зірвав підписання угоди про євроінтеграцію, а вже увечері на Майдані Незалежності зібралися перші мітингуючі. Офіційно встановлено 108 жертв революції гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень 20 лютого 2014 року. Винні досі на свободі. Так, друзі, але тим не менш є події, які трапляються кожного дня в незалежності від того, чи є цей день святковим, чи ми в цей день відзначаємо якісь важливі події минулого. Це кримінал. І саме з кримінального дайджесту, як завжди, розпочинається наш ранковий ефір. Не батько, а чудовисько! На Київщині чоловік гвалтував власних доньок. Дівчат 14 і 15 років він використовував для зйомок порнографії. А за гроші нелюдь ще й здавав доньок у сексуальну експлуатацію іноземцям. Горе батька знайшли і затримали. Поліція підозрює, що до злочину може бути причетний їх рішений батько постраждалих. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини страшного злочину. 90-ті повертаються. У центрі Києва банда збитими напала на автомобіль. Як повідомляє паблік «Київ оперативний», на легковик спочатку накинувся чоловік збитою і став наносити удари по лобовому склу. Коли ж водій натиснув на газ, до автомобіля підбігли ще шестеро чоловіків добивати. Причини нападу з'ясовують. У Кривому Розі затримали угруповання, яке грабувало українські банки за допомогою терміналів. Зловмисники оформлювали на підставних осіб банківські карткові рахунки. За допомогою спеціальних технічних засобів шахраї спотворювали інформацію про нібито зарахування на вказані рахунки грошей через термінали, а потім знімали готівку в банкоматах. Ділків піймали на гарячому. З'явилися шокуючі кадри масштабної аварії в Іспанії. Там зійшов з рейок пасажирський потяг, у якому перебувало 130 осіб. Катастрофа забрала життя однієї людини, півсотні травмувалися. Державна залізнична мережа заявила, що інцидент з потягом викликаний ЗСУ-ом. А в Італії потяг в'їхав прямісінько в торнадо. У вир стихії пасажирський потяг потрапив поблизу міста Кротоне. Торнадо розбив вікна і травмував кількох людей. Їх госпіталізували до лікарні. У жахливій аварії на Полтавщині загинули двоє людей. За даними поліції, автомобілі «Вольво» та «УАЗ» не розминулися на дорозі. Внаслідок сильного удару обидві машини вилетіли в кювет. Шансів вижити у людей практично не було. Водій та пасажир «УАЗу» загинули на місці. Хто винен у трагічній аварії, з'ясовують правоохоронці. Гаряча поїздка у Києві. Автокав'ярня спалахнула просто під час руху на дорозі. За даними видання «Інформатор», водій встиг вистрибнути з палаючої автівки і навіть намагався врятувати дорогу кавоварку, що встановлена в багажнику. Як виявилось, причиною пожежі став відірваний паливний шланг. Вогонь вщент знищив автомобіль. У тій таки столиці чоловік сів п'яним за кермо і ледве не загинув у ДТП. Водій на Ауді не впорався з керуванням і на шаленій швидкості влетів у білборд. Він виправдовується, що перед автівкою раптово з'явився пішохід, і щоб уникнути аварії, довелося здійснити різкий поворот. За словами поліцейських, водій поводив себе неадекватно. Чоловік отримав численні травми, проте від госпіталізації відмовився. У Дніпрі водій на БМВ не поступився дорогою Нісану. Машини зіткнулися. У результаті аварії найбільше постраждала пасажирка Нісана. Її з чисельними травмами медики госпіталізували до лікарні.
Трагедія у Португалії. Сильні дощі розмили автомагістраль, і вона рухнула. У результаті два легкових автомобілі та екскаватор провалилися у кар'єр з висоти 50 метрів. Автівки та люди, що знаходились в салоні, зникли під тонами бруду і води. Двоє людей загинули, ще четверо вважаються зниклими безвісти. Факти, у які важко повірити. На цьому спеціалізуються наші колеги з проекту «Секретний фронт». Новий випуск сьогодні о 20:20, а зараз невеличкий анонс. Сучасні технології на службі грабіжників. Перше, що мені кинулося, немає коробки з цим проектором. Навіщо крадії переглядають селфі вашої дитини? Бо на фоні. Папин MacBook, планшет, iPhone, iBook – все. Квартира пуста. Як домушники знаходять ретельно заховані вами гроші? Ну, я лично знаходив і в вазі заліти воском золото, і знаходив вудки в морозильнике за пайні деньги. Навіщо бандити полюють на зірок? Я думала, вони стрілятимуть мені у спину. Дивіться також. Українці створюють безпілотну армію. Ударні дрони або несуть на собі зброю і можуть атакувати, або просто дрони-камікадзе. Та яким буде українське військо за 10 років? Винищувачі в майбутньому будуть безпілотні. Це буде дрон, це не буде класичний винищувач. Секретний фронт. Друзі, вже у грудні Україну чекає об'єднавчий собор, на якому будуть створювати єдину помісну православну церкву. Але головне питання досі залишається відкритим. Хто може очолити єдину помісну церкву? Намагалися з'ясувати наші журналісти, тож не пропустіть цей матеріал одразу після реклами та фактів. Дякуємо, колеги. Так, насправді сьогодні повинні відбутися вибори голови Інтерполу. І так, можливим кандидатом вважається генерал-майор МВС Російської Федерації Олександр Прокопчук, рідний брат якого Ігор Прокопчук представляє інтереси нашої держави в ОБСЄ. Ну і відразу виникає кілька питань. По-перше, як в МЗС відреагували на цей конфлікт інтересів? І, по-друге, як Путін намагатиметься використовувати Інтерпол у власних інтересах? Всі відповіді шукав Тарас Шако. Російські спецслужби хочуть підім'яти Інтерпол. Днями стало відомо, що головним претендентом на вакантне крісло голови Міжнародної кримінальної поліції став генерал-майор МВС Росії Олександр Прокопчук. Україна виступила з рішучим протестом, адже Прокопчук, за даними українських офіційних осіб, працював в органах радянського КДБ, а колишніх ГБшників, як відомо, не існує. В кінці 1980-х років він був співробітником першого відділу управління КДБ СРСР. Працював під прикриттям Інституту російської мови імені Пушкіна. Займався розробкою перспективної агентури серед студентів із Сполучених Штатів Америки та Європи. У 1991-му переведений в американський відділ першого головного управління КДБ – стратегічна розвідка. У другій половині 90-х був працівником резидентури Служби зовнішньої розвідки у Вашингтоні. Займався шпигунством проти Сполучених Штатів. У 2003 році Прокопчука перевели в органи МВС Російської Федерації в рамках кампанії зміцнення міліції кадрами зі спецслужб. Але він, як і раніше, був і залишається співробітником спецслужб Російської Федерації. Що зробив ГБшник Путін з міжнародним порядком? Чи стане ГБшник Прокопчук боротися з кримінальними злочинцями у світі, якщо його бос сам кримінальний злочинець? Якщо Інтерполу в главі представителя Росії, то довіря до організації піде ніж нуля. Тобто ми не зможемо розраховувати ні на які дії Інтерпола в відношенні, допустим, капіталів Януковича, там, президент Кременко, Захарченко. Тобто Россия будет прикрывать успех. Поэтому если российский
представители российской разведчики возглавляет Интерпол, то нам с этой организацией в принципе делать нечего. Офіційний Київ погрожує припинити членство в Інтерполі, якщо путінський функціонер стане керівником організації. Проти призначення росіянина виступили і сенатори США від обох палат – республіканської та демократичної, застерігши від можливих наслідків адміністрацію президента Трампа, а також членів Генасамблеї Інтерполу, які, власне, і мають затвердити кандидатуру голови Інтерполу. Обрання генерал-майора Олександра Прокопчука новим директором Інтерполу схоже на те, коли лисицю призначають відповідальною за курник. Росія регулярно зловживає членством в Інтерполі з метою зведення рахунків та переслідування політичних опонентів, дисидентів і журналістів. Олександр Прокопчук був особисто втягнутий в цю стратегію залякування, яка зрештою спрямована на послаблення демократичних інститутів і посилення авторитарного режиму Путіна. Коли Олександр Прокопчук був головою російського бюро Інтерполу, а особливо після обрання його віце-президентом організації у 2016-му, Кремль не раз йшов по безпреділу. Раз за разом росіяни ініціювали видачу так званих «червоних карток», тобто міжнародного ордера на арешт, аби вполювати так званих «ворогів російського рейху». Наприклад, у травні цього року після чергового червоного запиту з Росії в Іспанії затримали, проте відразу відпустили Вільяма Браудера, західного фінансиста, інвестора, який в 90-х та 2000-х працював у Росії і зрештою став особистим ворогом Путіна. Наприкінці 2000-х юрист інвестиційного фонду Браудера Сергій Магніцький викрив масштабну корупцію російських чиновників у податковій сфері. У відповідь його запроторили в тюрму, катували і врешті вбили. Після вбивства юриста Магніцького фінансист Вільям Браудер домігся прийняття у Сполучених Штатах Америки та в Канаді так званого «акту Магніцького» – санкційних обмежень щодо десятків російських чиновників, причетних до вбивства юриста та масштабної корупції. У Росії ж на Браудера завели фейкову справу за несплату податків і заочно засудили сумарно на 18 років тюрми. 16 листопада цього року, у 9-ту річницю вбивства Магніцького, російська прокуратура висунула Браудеру нові звинувачення. В настоящее время также проверяется версия о насильственном характере смерти Сергея Магнитского путем отравления и причастности к его организации Уильяма Браудера. Эта версия является весьма вероятной, поскольку Магнитский был одним из ближайших сообщников Браудера в рамках ранее совершенных преступлений. Свіжі звинувачення Кремля на адресу Браудера прозвучали перед ймовірним затвердженням росіянина Прокопчука головою Інтерполу, а також можливого схвалення акту Магніцького Європейським Союзом. Сам Браудер називає звинувачення Кремля кавкіанськими. Росія шість разів обращалась в Інтерпол в попытке арестовать меня. И каждый раз Интерпол отказывал властям Российской Федерации, мотивируя это тем, что такие запросы политически мотивированы. Так что если Россия возглавит Интерпол, в отношении которого она осуществляла столько злоупотреблений, в моем случае в том числе, думаю, это будет напоминать кавкианский абсурд. Російський претендент на посаду голови Інтерполу Олександр Прокопчук родом з України і має рідного молодшого брата Ігоря. Ігор Прокопчук вже понад 8 років представляє інтереси України на зовнішній арені, зокрема у віденській штаб-квартирі ОБСЄ. В МЗС виступили із заявою, що родинні зв'язки жодним чином не вплинули на якість роботи українського дипломата Ігоря Прокопчука та не становлять загрози національній безпеці України. Зрештою, для України випадки, коли війна розділила сім'ї, далеко не поодинокі. Засідання Генеральної асамблеї Інтерполу відбудеться сьогодні, 21 листопада, в Дубаї. Делегати зі 192 держав мають вирішити, чи буде Путін в особі Олександра Прокопчука керувати Інтерполом, чи ні. На кону репутація Інтерполу, а значить спроможність організації протистояти міжнародному криміналітету і, зрештою, існування структури як такої.
Друзі, структура з елегантною назвою «Єдина помісна автокефальна православна церква» в Україні може з'явитися вже взимку. Хто може очолити цю нову церкву, вам розповідатиме Валерій Літонінський. Інтриги, кулуарні перемовини, боротьба за владу. Українська політика тихо стоїть в сторонці. У церкві ці ж самі процеси відбуваються навіть яскравіше. Чи не найбільш болючим питанням в процесі утворення єдиної помісної автокефальної православної церкви в Україні виявилося обрання її голови. Бажаючих очолити нову церкву вдосталь. Торги продовжуються. Предстоятеля об'єднаної церкви мають обрати на соборі. Вселенський патріарх вже повідомив, що об'єднавчий собор Української православної церкви відбудеться в грудні. Чим ближче до собору, тим активніше перемовини, тим більше скандалів та чуток навколо кандидатів на посаду голови церкви. Здавалося б, найавторитетніший релігійний діяч серед прихильників автокефалії однозначно патріарх Філарет. Він же голова Української православної церкви Київського патріархату, чиї ієрархи складуть абсолютну більшість на соборі. Сам Філарет раніше теж хотів очолити об'єднану церкву. Вселенський патріарх навіть зняв з нього багаторічну анафему. Тож, які ще можуть бути питання? Але не все так просто. За даними фахівців, проти призначення Філарету або багаторічного голови Української автокефальної православної церкви митрополита Макарія виступає Вселенський патріарх. Для обох предстоятелів вигадують почесні титули, але наділення їх реальною владою не входить в плани Константинополя. Із самим Філаретом начебто вдалося досягти таких домовленостей, підкреслюють експерти. Вселенський патріарх, він відмовляється від своїх претензій на патріаршість. Ну, тому що це пов'язано з фактором, що під патріарха Філарета велика кількість єпископів Московського патріархата просто не захочуть входити в об'єднану церкву. Основний варіант – це обрання будь-кого, крім Філарета і Макарія, це умова Вселенського патріарха. Для Константинополя утворення автокефалії в Україні – це питання насамперед геополітичне, пояснюють фахівці. Воно пов'язане зі зменшенням впливу Росії у світовому православ'ї. І для цього Вселенському патріарху треба залучити на свій бік якомога більше помісних церков. А Філарет, який довгий час був під анафемою та за яким тягнеться негативний токсичний шлейф, для таких планів не підходить. Сам голова Київського патріархату поки не спішить публічно відмовлятися від претензій на посаду очільника об'єднаної церкви і тримає інтригу. Українська православна церква Київського патріархату формально висунула Філарета у предстоятелі. Якщо всі його бажання не задовільнять, то він прямо на соборі зможе вчинити демарш і все ж таки заявити про своє балотування. Якою буде моя відповідь на пропозицію про обрання, якщо вона буде оголошена офіційно на соборі? Я також офіційно повідомлю собору, обґрунтувавши перед ним своє бачення і рішення та очікуючи від нього підтримки моєї позиції. А хто ж тоді, якщо не Філарет? Нині головним кандидатом називають митрополита Вінницького і Барського Симеона. Він представник Московського патріархату і єдиний, хто не підписав постанову собору УПЦ МП про непідтримку автокефалії. Також на користь Симеона говорить те, що він добре особисто знайомий з президентом Петром Порошенком та має авторитет серед Московського патріархату. На останніх виборах очільника УПЦ МП зайняв третє місце та начебто заручився підтримкою 10 єпископів Московського патріархату, які готові підтримати автокефалію. Інші кандидати – давній прибічник автокефалії з Московського патріархату митрополит Переяслав Хмельницький Олександр Драбинко та офіційний наступник Філарета, представник Київського патріархату Єпіфаній. Чітко проявилося Симеон, Олександр Драбинко і Єпіфаній. Ось, власне, три кандидатури зараз, які на даний момент опосередкованим даним відчувається, що вони будуть балотуватися. Але, як кажуть експерти, можуть з'явитися ще й інші кандидати. Якась темна конячка чи компромісна фігура. Якщо об'єднавши собор зайде в глухий кут під час обговорення кандидатур очільника церкви, то може бути призначений, так би мовити, тимчасовий виконуючий обов'язків. З числа константинопольських екзархів, які нині працюють в Україні, чи інший представник іноземної церкви. Але такий варіант навряд чи задовільнить владу. Президентські вибори на носі, утворення єдиної об'єднаної церкви – одне з головних передвиборчих гасел діючого президента. Тягнути нікуди. Будь-яка затримка з остаточним проголошенням української автокефалії може виглядати як поразка.
Друзі, і ще одна важлива тема. Майже 100 днів пройшло з моменту нападу на херсонську активістку та чиновницю міської ради Катерину Гандзюк. Вона померла 4 листопада у київській лікарні. За цей час правоохоронці не встановили замовника цього вбивства. Лише затримали 6 підозрюваних у причетності до нападу. І виявилося, що 5 з них добровольці, які воювали на Донбасі. Як в центрі злочину опинилися атошники, і взагалі, чому люди, які пройшли війну, вони стають героями кримінальної хроніки? Більше розповідатимуть на цю тему наші колеги зі спецпроекту Радіо Свобода «Донбас Реалії». Ці кадри зняті в Херсоні в день похорону місцевої активістки Катерини Гандзюк. Невідомі в балаклавах закидали фаєрами приватний будинок. Там же залишили написи «Павловський вбивця». Будинок належить Ігорю Павловському. Ще напередодні він був помічником народного депутата від фракції БПП Миколи Паламарчука в Херсоні. Але незабаром після появи в медіа інформації про можливу причетність до вбивства Гандзюк з посади його звільнили. Сам екс-помічник нардепа свою провину заперечує. Я ніколи з нею не був знаком з Катериною, це зло небесне, звісно. Да, это. Мы с ней никогда не общались, не пересекались ни в рабочих, ни в таких моментах, ни в дружеских. Але вже за 3 після інциденту Павловського затримали за підозрою в організації вбивства Гандзюк. До цього також був заарештований Сергій Торбін, який, за версією слідства, платив виконавцям нападу. Віктор Горбунов купував сірчану кислоту. В'ячеслав Вишневський та Володимир Васянович чатували жертву біля будинку. А також Микита Грабчук – людина, що безпосередньо облила активістку кислотою. Всі 5 бійці, що воювали разом на Донбасі в складі Української добровольчої армії. Це розвідка 5-го батальйону Української добровольчої армії, які 4 роки були постійно в бойових завданнях. І практично всі з них отримували поранення, дехто важкі поранення і ампутації, але поверталися і воювали далі. Підозрювані добровольці після затримання не заперечували причетність до нападу. До нас в гості приїхав Торбін, і при розмові нам було запропоновано провчити активістку Гандзюк за грошову винагороду. Яка сума? Сума 4 000 доларів. За інформацією членів ініціативи, хто замовив Катерину Гандзюк, гроші за напад Торбіну передав саме Ігор Павловський. У Херсоні довго шукати докази зв'язку між колишнім командиром УДА і помічником нардепа від БПП не довелося. Громадська організація, керівником якої є Сергій Торбін, підозрюваний в організації нападу на Катерину Гандзюк, зареєстрована ось у цьому херсонському бізнес-центрі. В цьому ж приміщенні, тільки поверхом нижче, розташована громадська приймальня народного депутата Миколи Паламарчука. Організація «Добровольці Божої Чоти», якою керував Торбін, повинна була об'єднувати учасників бойових дій на Донбасі. У 2018-му, після повернення з фронту, колишній командир УДА кілька разів опинявся в епіцентрі силових протистоянь в Херсонській області. 6 липня – ще одне протистояння за участю Торбіна і знову між ветеранськими організаціями. Цього разу біля входу в Херсонську ОДА. Катерина Гандзюк тоді заявила, конфлікт виник через бажання конкуруючих угрупувань займатися незаконною вирубкою лісу в області. На площі перед ОДА власна влада та браконьєри масштабом поменше влаштували спецолімпіаду про того, хто з них більший патріот і має першочергове право палити і пиляти. У конфлікті під Херсонською ОДА брав участь ще один відомий волонтер і учасник бойових дій на Донбасі – Віталій Олешко з позивним «Сармат». Через кілька тижнів його вбили пострілом в спину. Це сталося в один день з нападом на Катерину Гандзюк. То чому в Херсонській області нібито ветеранські організації періодично беруть участь у силових протистояннях?
сейчас просто такая тенденция, что пытаются все найти, в том числе и криминальные структуры, больше отходят от так называемых тетушек, больше отходят с ребятам, которые пришли с АТО. Потому что все-таки легче будет отбиваться, в случае чего, АТОшниками. Заявляют о том, что это давление на патриотов, что это гонение, что, опять-таки, унижение людей, которые проливали кровь за Украину. Это очень хорошая такая заслуга. Зараз Власов – депутат місцевої райради. Він був активістом правого сектора в Херсоні, але пішов з організації ще в 2014-му. Каже, учасників почали використовувати в корисливих цілях. Друзі, та до іншої теми. Ось Міністерство тимчасово окупованих територій України. Там кажуть, що Кримський міст, який збудували окупанти на окупований півострів, він зміщується. Вони посилаються на дані космічної зйомки. Більш того, кажуть, що є зміщення арок на переправі. І у міністерстві також вказують на те, що на переправі є кілька критичних ділянок, на яких відбуваються ці процеси зміщення. А все через дуже нестабільний ґрунт у місцях встановлення опор мосту. Там десь глибина ілу іноді досягає там кількох десятків метрів. Саме через це ці сваї доводилось забивати дуже глибоко. Ну, насправді, чи стоїть Кримський міст, буде зрозуміло з часом. Можливо, він цілком надійний, а можливо і ні. Але ж ми будемо відслідковувати цей процес. Друзі, ну а тим часом ми продовжуємо стимулювати вашу уяву та бажання заробити. Уявіть собі, люди пограбували банк за допомогою звичайної парасольки. А чого досягли ви? Дивіться наш сюжет «Особлива справа» вже зараз. Доброе утро. Это особое дело. С вами Виталий Гаркуша. Мы рассказываем о самых резонансных преступлениях. Лето 1977 года. Сверху приходит телефонограмма. Ограблен один из государственных банков. Украли 1,5 миллиона рублей. За кражу даже 10 тысяч рублей в то время грозила смертная казнь. Кто же отважился на такое дерзкое преступление? Резонансне пограбування сталося на вихідних. Всередині банку охорони не було, як і камер спостереження, які пролили світло на інцидент. Як же грабіжник потрапив до кімнати сховища? Все вказує на те, що крадії залізли до будівлі банку через вікно на третьому поверсі. Дістатися до нього можна, перестрибнувши з сусідньої будівлі. Стіни та двері – броня. А от стеля – звичайна бетонна перегородка. Саме в ній правоохоронці виявили дірку. Вот только обнаруженное отверстие было настолько мало, что пролезть в него мог только подросток. Диаметр отверстия был, ну, где-то 35 сантиметров. Ну как мальчишка мог поднять под потолок мешок, который весил 32 килограмма? Кто мог выполнить такой трюк? На місці злочину слідчі знайшли парасольку. По суті, це був чи не єдиний речовий доказ. То що ж грабіжник робив з парасолькою? Він просвердлив невеликий отвір з третього на другий поверх. Потім опускав у дірку парасолю та розкривав її для того, щоб каміння падало на неї, а не на підлогу. Коли він свердлитиме далі і не було зайвого шуму. А прив'язував парасолю до ноги, аби вона не зірвалася під вагою каміння. Досвердливши, опустив парасольку на підлогу та через отвір сам пролазить до сховища. Слідчі впевнені, що банк обчистив хтось із своїх. Хто ж мог ще знати о хлипкості перегородок і місці хранення денег? Помимо банкірів, підозрюють ще будівельників, заключених, які возводили це здання більше 40 років тому. Неужели це преступлення готувалось майже полвіка? Силовики перевіряють сотні людей, але все безрезультатно. Здавалося, справа заходить у глухий кут, поки слідчі не звернули увагу на підсуплені купюри. Із украдених грошей – 1 мільйон новенькі 100-рублєві купюри серії АІ. Во всі союзні банки, сберкаси, лотерейні кіоски, ювелірні магазини поступає розпорядження фіксувати кожну таку 100-рублєвку і докладувати наверх.
Але за кілька місяців масштабна операція таки дає результат. В одній з московських зберкас трапляється дивний інцидент. Молодий чоловік просить обміняти 6 тисяч рублів на облігації. Каже, що гроші виграв в лотерею. Але в касирки такої суми не було. Попросивши чоловіка зачекати, вона йде за нестачею. Клієнту це здається дивним. Залишивши гроші, він втікає. Купюри оказались именно той серии, АИ. Беглец тут же попал под подозрение. Кассир хорошо запомнила этого парня. Через несколько дней его задержали. На допросе он выдал двух своих подельников, родственников. Операцію провернули три двоюрідних брати, один з яких колись працював в банку та добре знав всі недоліки охоронної системи. На справу ж відправили найсильнішого та найспритнішого з братів. Аби витягти таку суму грошей самотужки, чоловік тренувався майже рік. Троїм братям за ограблення банка світила смертна казнь. Но потім вирішили їх помилувати, мол, слишком молоді і глупі. Ну вот ирония случая. Когда указ о помиловании дошел до мест назначения, приговор уже сутки как был приведен в исполнение. Это было особое дело. Увидимся. Друзі, ми люди адекватні і тому розуміємо, чим займаються мешканці України у другій половині листопада. Серфінг, плавання, біг, інші фізичні активності. І от вам стане у нагоді надзвичайна така річ, як бездротові навушники Dolphin. Вони повністю водонепроникні, щільно прилягають до вуха будь-якої форми, не випадуть, не загубляться, адже є спеціальний знімний гумовий гачок, який цього не дозволить. Щоб перемкнути музику, треба провести пальцем вгору по правому навушнику, щоб відрегулювати гучність по лівому. Щоб відповісти на дзвінок, достатньо лише торкнутися будь-якого з навушників. Футляр є і зарядним пристроєм для цих навушників. Заряду вистачає на 3 години безперервної роботи. Друзі, ну чудова річ, треба брати, надів і погріб на роботу. Ідеально. Кремль намагається домовлятися з Токіо. Більш того, нібито обіцяє передати йому частину Курільської гряди. Але ж чи варто очікувати, що ці домовленості чимось реальним закінчаться? Ось про це одразу після реклами та фактів. Друзі, привіт! Це ранок великого місті. Хочемо розповісти вам про те, що відомого європейського інвестора Вільяма Браудера 6 разів затримував Інтерпол за запитом Росії. Чим ця людина так населила очільнику Кремля, що вважається особистим ворогом Володимира Путіна? Відповідь на це питання знає Тарас Шако. У середині 90-х створений і очолюваний Браудером інвестиційний фонд Hermitage Capital зайшов на російський фондовий ринок. Але в 2005 році інвестору раптово заборонили в'їзд до Росії з міркувань нацбезпеки. Браудер не міг зрозуміти, що відбувається. Тут ти 10 років інвестуєш в російську економіку, сплачуєш податки і раптом – бах! Ти вже не інвестор, а загроза безпеці Росії. Після 15 годин в аеропорту Шереметьєво росіяни депортували фінансиста назад у Лондон. Схоже, тоді Вільям Браудер ще не усвідомлював, що термін «російська національна безпека» означає ніщо інше, як цілісні і дбайливо заховані капітали Владимира Путіна та його оточення. На початку 2000-х Браудер захоплювався Путіним. Та сьогодні, мабуть, немає більш жорсткого західного критика Путіна, ніж Вільям Браудер. Інвестор порівнює російського президента з мафіозі і говорить на весь світ. Путін має щонайменше 200 мільярдів корумпованих доларів. Браудер каже, читайте не про холодну війну, де всі так чи інакше грали за правилами, а про кривавого колумбійського наркобарона Пабло Ескобара, якщо хочете зрозуміти сутність режиму Владимира Путіна.
Він дійсно один з найбільш цинічних, агресивних, злих диктаторів на планеті. Він соціопат, він вбивця, він вбиває людей в Росії і вбиває людей за межами Росії. Причиною гніву Путіна стала надмірна активність Браудера в Росії. Фінансист зацікавився структурою власності компанії «Сургутнефтегаз», а це особиста власність Путіна, схована за сімома замками. Пхати свого носа у тіньові справи царя – нахабство найвищого рівня. Після депортації Браудера в 2005-му російські чиновники-бандюки спробували віджати його бізнес у Росії. Вільям Браудер, схоже, все ще думав, що це якась помилка. Він хотів захищатись в цивілізований спосіб і найняв команду адвокатів. Листопад 2009 року. Москва. Тюрма. Матросская тишина. В російських застінках помирає адвокат Сергій Магніцький. Цілий рік адвоката в СІЗО катувало путінське звір'ю. Врешті-решт, від чергового побиття вертухаїв, він і помер. Магніцький був фахівцем з аудиту. В рамках власного розслідування адвокатів, які представляли інтереси фонду Браудера, він у 2007 році викрив масштабну корупційну схему, якою користувались високі чини Російської Федерації, більшість з яких досі при владі. Під виглядом повернення податку на прибуток з бюджету в офшори виводились сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. Адвоката заарештували і вбили в тюрмі, адже ниточки, які зачепив Магніцький, могли привести до самого Путіна. Смерть Магніцького спричинила бурю критики в світі. Путіна це дратувало. Вопрос совершенно не в Магніцьком. Вопрос в том, что американские законодатели, избавившись от одного антироссийского, антисоветского акта Джекса Венника, а они вынуждены были это сделать по экономическим соображениям, посчитали необходимым принять тут же другой антироссийский акт. Вільям Браудер домігся ухвалення в Конгресі США так званого «Акту Магніцького», згідно з яким на причетних до розправи російських чиновників наклали санкції. Це настільки розлютило Путіна, що він заборонив американцям усиновлювати російських сиріт. Така собі дзеркальна відповідь по-путінськи. Ось так Вільям Браудер перетворився з фаната Путіна на його критика, викривача і ворога номер один. Після отруєння Скрипаля інвестор зізнався, що боїться за своє життя. Зараз росіяни кошмарять інвестора через міжнародну поліцію, але безуспішно. У Мадриді Браудера затримали 30 травня і відпустили того ж дня. І тепер у британському парламенті пропонують вигнати Росію геть з Інтерполу. Та чи вистачить рішучості? Так, у кого там дядько на заробітках у Польщі, там будівельник чи що? Таємні мільйонери, новина для вас. Держава хоче, щоб родини, які претендують на субсидії, які отримують перекази від заробітчан, декларували ці гроші. Проте самі ж визнають, що відстежити це практично нереально. Усе це пише Уняни з посиланням на заяву міністра соцполітики. Кажуть, що за 6 місяців 2018 року українські заробітчани перерахували родинам понад 6,5 мільярдів доларів. Проте в жодній декларації ніхто з отримувачів ці гроші не вказав. Фахівці зазначають, що теоретично, звісно, можна намагатися якось відстежити це, але на практиці це майже нереально, тому що, 99, мабуть, відсотків грошей, вони йдуть готівкою через водію, автобусів, через залізнодорожний транспорт. Тому, да, у нас загалом 3 мільйони людей впродовж цього року перебувають за кордоном і на заробітках. І на сезонні роботи їдуть ще до 9 мільйонів українців. І зрозуміло так, що якщо ви отримаєте гроші якісь від родичів, то це скасує ваше право на отримання субсидії, але ж, механізму відслідковувати, для того, щоб відслідковувати ці заробітки, неможливо. Спіймають, друзі, якщо зізнаєтесь. Ще одна важлива тема. Кремль натякає офіційному Токіо, що нібито він готовий розглядати питання про Курильські острови. Але ж чи серйозно Кремль готовий поступитися власними амбіціями в цьому питанні? Ось відповідь шукав Юрій Масарський. Формально в
Вторая мировая война не завершена до сих пор. Япония и СССР, воевавшие тогда друг против друга, так и не подписали мирное соглашение. И Россия, как правопреемница страны Советов, уже несколько десятилетий остается в состоянии войны с Японией. Но другая война, война против Украины, вынуждает Москву искать пути официального примирения с Токио. Весной 1941 года, за несколько недель до нападения на СССР гитлеровской Германии, Москва и Токио подписали пакт о нейтралитете. Этот документ обязывал каждую из стран не вести боевые действия против другой. Японцы свою часть соглашения выполнили, развязав Советам руки и дав возможность переправить сибирские и дальневосточные армии на Европейский фронт. А вот Советский Союз спустя 3 месяца после капитуляции Германии свои обязательства нарушил и начал боевые действия против Японии, в ходе которых оккупировал в частности Курильские острова и Туруп, Кунашир, Шикотан и Хабамае. Япония вскоре капитулировала, но отторжение своих территорий не признала. Едва оправившись от последствий Второй мировой войны, японцы начали требовать от Москвы возврата Курил. Без островов Токио отказывалось подписывать с Советами мирный договор. В 1950-е Хрущев даже подписал с японцами декларацию, в которой прямым текстом говорилось, что вслед за мирным соглашением последует передача Японии 2 из оккупированных СССР территорий – Шикотана и Хабамае. И вот в Кремле вновь вспомнили об этом документе. После недавней встречи в Сингапуре с японским премьером Синдзо Абе Путин вдруг заявил, мол, включается в переговоры о заключении мирного соглашения между Россией и Японией как раз на основе Хрущевской декларации. Правда, про возврат Шикотана и Хабамае вслух сказано не было, но как ни крути, именно их передача Японии – главный пункт той самой декларации. Итак, Путин хочет заключить мир с Японией. Причем, по его же словам, хочет это сделать как можно скорее. И при этом очень прозрачно намекает, что ради мира готов отдать оккупированную территории, которые десятилетиями зачем-то держали в составе СССР, а потом и России, ничего в них толком не вкладывая, но и хозяевам не возвращая. Конечно, дело не в том, что Путин вдруг осознал бесперспективность удержания японских островов под своим контролем или внезапно понял, что под управлением Токио у Курил будет на порядок больше возможностей для развития. Дело в том, что в обмен на Курильские острова он рассчитывает получить не просто мирное соглашение, а соглашение на своих условиях. Возврат Курил – национальная идея Японии. Каждое правительство, которое обещает сделать все, чтобы северные территории, как их называют сами японцы, вернулись на родину. В Кремле это прекрасно понимают и наверняка попытаются выторговать у Токио в обмен на возврат островов отмену хотя бы части санкций, которые становятся для России все ощутимее и болезненнее. В Кремле могут сколько угодно кричать, что введенные в ответ на оккупацию Крыма и Донбасса санкции только на пользу. Но даже частично отрезанная от мировых технологических, финансовых и товарных рынков российская экономика все чаще дает сбои. Рубль падает, пенсионный возраст, а вслед за ним и народное недовольство растут. Доступ же к японским финансам, технологиям и сырьевым рынкам мог бы замедлить падение российской экономики. И ради этого Путину не жалко даже курильских Шикотана с Хабамае, потому что иначе Россию ожидает разруха, ответственность за которую будет нести лично он. Вот только Шикотан и Хабамае, вернувшись в состав Японии, дадут российской экономике лишь временную передышку, даже если японский премьер Абе согласится полностью отказаться от санкций в отношении России. Другие страны продолжат затягивать на шее путинского режима санкционную удавку безо всякой оглядки на Токио. И в конце концов Москва будет вынуждена отказаться и от Абхазии с Южной Осетией, и от Крыма с Донбассом, желание обладать которыми пока еще сильнее желания удержать Курилы. Доноси у законі. Чому Кремль хоче узаконити стукачів на державному рівні? Дізнаєтесь незабаром у нашому сюжеті. Ну і політична криза в Чехії. До чого тут Росія, Україна і Крим, розкажемо вже за мить. Одразу після реклами та фактів. Усім привіт, це ранок у великому місті. Чому Росії, попри таку напівкримінальну традицію засудження стукачів, планують повернути систему доносів, розповідатиме вам Роксолана Влох.
Депутати правлячої партії «Єдина Росія» підготували законопроект, який фактично повертає систему доносів. Він передбачає створення та узаконення так званих кібердружин. Учасники таких груп мають допомагати правоохоронцям виявляти в інтернеті так звану протиправну інформацію, в тому числі й екстремістського штибу. І все це на волонтерських засадах. Кібердружинники, які згідно з ініціативою зможуть виявляти в просторах інтернету протиправну інформацію, в тому числі екстремістського характеру, будуть тепер законодавчо пов'язані з правоохоронними органами, які займаються цим професійно. Такий собі закон в дусі Павліка Морозова, найвідомішого радянського піонера, який заклав власного батька та у радянській пропаганді став зразком для наслідування. Кібердружини мають створювати росіяни за власною ініціативою. Потрібно просто повідомити про це місцеву владу. Після цього можна запросто починати зливати усіх своїх ворогів поліції. Тим паче законопроект зобов'язує правоохоронців, а також усі державні та місцеві органи влади співпрацювати з кібердружинами. Стукачем же зможе стати будь-хто старший 18 років. В авторитаризмі насправді одним із продуктів торгівлі політичної є безпека. Вважається, що причетність до влади є безпечнішою, безпечнішою і більш прогнозованою, ніж або непричетність до влади, або й тихий опір владі. Та яку саме інформацію, на думку авторів законопроекту, доносчики мають шукати та зливати? Йдеться про різноманітні пости чи будь-яку іншу інформацію, яка містить в собі пропаганду війни, розпалювання ненависті на національному, релігійному чи расовому підґрунті, а також вся інша інформація, яка передбачає кримінальну чи адміністративну відповідальність. Тобто спектр надзвичайно широкий. Будь-кого можна буде притягнути за будь-що, якщо гарненько покопати. Експерти переконують. Такий законопроект написали не просто так. Зараз Росія якраз доходить до того, що їй дуже важливо залякати громадянина до того рівня, щоб він не пробував навіть збиватися в якісь колективи, в якісь групи за інтересами. Тобто це наскільки виглядає дивно, як на мережеве суспільство третього тисячоліття, що по суті наштовхує на те, що скільки б авторитарний режим не отримував в свої руки технологій, він в першу чергу сумнівається в людині. Цікаво, що про створення таких кібердружин в Росії заговорили не вперше. Фактично, вони вже існують з 2011 року. Раніше стукачі працювали в межах організації «Ліга безпечного інтернету». Тоді так звані перші кібердружинники шукали дитячу порнографію та прояви екстремізму. Та їх дії нічим не регулювалися. Тому карні органи самостійно приймали рішення, чи брати до уваги зібрані наклепи. З новим законопроектом, коли доноси стануть заохочувати, їх кількість може зрости в рази. Схоже, Путін вирішив закрутити гайки ще сильніше і змусити усіх боятися та остерігатися навіть віртуальних знайомих. Син прем'єра звинувачує батька у власному викраденні. І до чого тут Україна, Росія та окупований Крим, знає Валерій Літонінський. Прем'єр-міністр країни переписує бізнес на дітей заради того, аби приховати корупційні оборудки. Здавалося б, цілком звичайна історія. Нічого нового. Для України чи Росії. Але це відбувається у благополучному Європейському Союзі. В Чехії. Навіть більше, ці самі діти звинувачують власного батька у викраденні. А такого навіть у нас ще не було. Прем'єр-міністр Чехії Андрій Бабіш – мільйонер, один з наймогутніших олігархів країни. У минулому році його зі скрипом обрали головою уряду. Заважали численні корупційні скандали, найгучніший з яких стосується розкрадання фінансової допомоги Європейського Союзу. В 2008 році родина Бабіша викупила старовинний маєток «Гніздо Лелеки», який вирішили переобладнати в люксовий конференц-центр. На реконструкцію витратили 14 мільйонів євро –
З них 2 мільйони євро склав грант Євросоюзу на підтримку малого бізнесу. Власне, для того, щоб бізнес вважався малим, а олігарх зміг отримати безповоротну допомогу з бюджету Євросоюзу, компанію, яка управляла маєтком, вивели зі складу ключового холдингу Бабіша і оформили на його дітей. Коли термін моніторингу ЄС завершився, гніздо лелеки спокійно повернули до складу холдингу. Немов би нічого й не було. Слідство навколо цієї оборудки досі триває. Однак у нього є величезна проблема – неможливість допитати дітей Бабіша, на яких був записаний готельний комплекс. Як виявилось, вони не можуть свідчити через проблеми з психічним здоров'ям. Це виглядає дивно, адже Бабіш молодший ще не так давно володів ліцензією авіапілота, для якої потрібно щорічно проходити медичну комісію, включаючи психіатра. А дочка Бабіша до недавнього часу працювала головою наглядової ради в одній з компаній батька. То як так сталося, що діти Бабіша раптово зійшли з розуму? Очевидно, щоб повернути контроль над своїми компаніями і при тому не віддавати європейський грант, Андрію Бабішу-старшому був потрібен вагомий привід. А що може бути кращою підставою, як втрата працездатності дітей через психічні хвороби? От і з'явилися ліпові довідки. Коли восени 2017 року галас навколо корупційного скандалу досяг апогею, батько вирішив сховати Андрія Бабіша-молодшого від докучливих журналістів в окупованому Росії. Криму. Щоб зайвого не наговорив. Причому, як нині стверджує сам син прем'єра, вивезли на півострів його насильно за наказом батька та утримували там декілька місяців проти його волі. Чеські правоохоронці розпочали за цим фактом перевірки. Опозиція вимагає відставки прем'єра. Проти нього збираються багатолюдні мітинги. А сам Бабіш-старший каже, що його син просто божевільний, тому його не можна слухати. Мого сина ніхто не викрадав, він добровільно покинув Чехію. Я відкидаю цю маніпуляцію і невиправданий тиск з боку журналістів на правоохоронні органи. Мені шкода, що йде організоване полювання на мою сім'ю, яке почалося з моменту мого приходу в політику. Я тільки хотів би сказати, що ніколи не піду у відставку, ніколи. І нехай всі про це знають. Сховати в Криму. Здавалося б, дивний вибір, але це лише на перший погляд. Ймовірно, без руки Москви й тут не обійшлося. Нині анексований півострів – територія, на якій ігноруються будь-які норми міжнародного права. Звідти нікого не видадуть. Там не діє розшук Інтерполу. Весь час утримував сина Бабіша в Криму його особистий охоронець – росіянин Петро Протопопов. Дружина охоронця, психіатр Діна Протопопова, і поставила діагноз шизофренія сину Бабіша. Надто багато співпадінь, чи не так? Додайте до цього ще те, що батько психіатра Діни був дипломатом і довгий час працював в посольстві Чехії в Російській Федерації. В'їжджали охоронець Протопопов та Бабіш молодший в Крим через територію Росії. Хоча сам син чеського прем'єра каже, що він навіть не подавав документи на отримання російської візи. Йому дали паспорт вже з нею. Така інформація не могла не з'явитися на світ без певного такого, скажімо так, втручання з боку Російської Федерації, тому що хтось повинен був, ну так скажімо, не дипломатично злити цю інформацію для публіки. А Чехія цікавила Російську Федерацію всі ці 4 роки. А там дуже серйозно йшла пропаганда російська через різноманітні джерела. А більше того, там дуже серйозно збільшилася кількість дипломатичного персоналу, яких наші колеги, чешські експерти, називали просто-напросто збільшенням розвідувальної частини посольства. Якщо порахувати кількість, умовно кажучи, дипломатів Російської Федерації в маленькій Чехії, то це було одне з найбільших посольств в Східній Європі. І було зрозуміло, що це якби база для резидентури по регіону. Звісно, росіянин Протопопов запевняє, що він не агент російських спецслужб. Але у Кремля до Бабіша-старшого є конкретний інтерес. Росатом хоче побудувати нові блоки на 2 чеських АЕС. Прем'єр поки блокує це рішення, а нещодавно навіть заявив, що пріоритетний варіант – не будівництво нових блоків, а продовження роботи існуючих за підтримки американських фахівців. Такий батіг і пряник від Кремля? Спочатку допомогли з сином, а потім злили інформацію проти неслухняного прем'єра.
Україні ж в цій ситуації важливо нагадати всьому світу, що анексія Криму незаконна. І відвідувати його через територію Росії без нашого дозволу значить порушувати українські закони. Хоч ви і син прем'єра дружньої країни, а заборона на в'їзд в Україну та штраф за незаконний перетин нашого кордону отримаєте. І ще один урок для тих, хто відкрито чи приховано співпрацює з Росією. Кремль своїх здає. Друзі, скандальний нардеп Олег Барна погодився дати відповіді на запитання нашої Вероніки. Олеже, я Вероніка. Добрий день. Олег Барна – український громадсько-політичний діяч, педагог. У грудні 2015-го з квітами виніс Арсенія Яценюка з-за трибуни у Верховній Раді. Нещодавно обматюкав журналіста у кулуарах Верховної Ради у відповідь на звинувачення у кнопкодавстві. Одружений, виховує двох дітей. Поїхали. Олеже, ви відомий як один з найскандальніших депутатів. Пішли потихеньку. У вас такий характер бунтаря, чи це такий образ політичний? Я не думаю, що я скандальний. Треба просто поводитися як людина, чоловік, яка відповідає за свої слова і береже честь і гідність. У грудні 15-го року ви з букетом квітів винесли за трибуни Арсенія Яценюка. Як ви думаєте, ви приходите до Яценюка у кошмарних снах? Спитайте його. Ви шкодуєте про те, що послали журналіста центрального телеканалу у Верховній Раді? Ні, це надзвичайно підла особина. Він габить всю спільноту журналістки, тому що людина свідомо на регламенту комітету підтвердила, що він поширював інформацію неперевірену, а якщо бути точніше, ще й брехливу. Попри те, що у ефірі з одного з телеканалів ви вибачилися перед ним, ви все ж вимагаєте... Я перед ним не вибачався, вибачте, я вибачився перед своїми виборцями за таку екстремальну вислів на емоціях. Але ще раз кажу, перед цією мерзотою я не вибачався, вибачатися не буду. Ваше улюблене міцне словечко? Я взагалі-то стараюся ними не говорити, ну, але як ви було, то Лемківський каже, шлях би тебе трафив. Хто буде наступним президентом України? Петро Олексійович Порошенко. Однозначно, альтернативи з тих всіх немає. Скільки вам треба грошей на місяць, щоб про них не думати? Я, повірте, дуже не вибагли, мені вистачає і цієї зарплати, що є зараз. Після Майдану ви добровольцем пішли у Збройні Сили України в зону АТО, були командиром наметного розрахунку. Коли закінчиться війна на Донбасі? Коли Путіна трафить шлях. Якби ви зустрілися з Богом, що б ви йому сказали? Прости за гріхи, які я зробив на землі. Простіть. І не хочемо цим наближатися навіть до Бога. Хто головний у вашій сім'ї, ви чи Ольга? Враховуючи те, що я живу 27 років в хаті її мами, тобто тещі, то, мабуть, тільки я. 27 років тещі прожити – це непросто. Коли ви востаннє дарували дружині подарунок просто так? Два тижні назад, мабуть, півтора. Що це було? Кілечко. Ваш улюблений курорт? Білобожницький Буковець. На стадіоні їздимо на лижах. Чого вам не вистачає для повного щастя? Ну, мабуть, брата старшого. Ваш герой усіх часів і народів? Степан Бандера. Ваше життєве кредо? При будь-яких обставинах ніколи не пускати руки. Ну і виключно українська. Не підходи до бика спереду, до коня заду, до ідіота взагалі не треба підходити, хоча я це порушую. Яким власним принципом ви ніколи не поступитеся? Істина понад усе. Гори чи море? Скоріше гори. Більше віддаю відпочинок в Карпати їздим, ніж на Чорне море, на халяву до жінчиної сестри. Горілка чи віскі? Нічого, я споживаю тільки сухе вино червоне. Ваша найбожевільніша мрія? От ФСБшники розкусили. І тому мене винесли в санкційний список Російської Федерації. Я якраз мрію там на Червоній площі мавзолей відкрити вуджарню, де б робили тернопільські ковбаски, а поряд би стояла палатка із нашим миколинецьким пивом від Троїна. На що вам не вистачає сили волі? Вчити війську мову. Що ви їли сьогодні на сніданок? Обідав у столові гороховий суп і кукурудзяну кашу. Ваша найбільша помилка за останній час? Чесно кажучи, немає. Продовжіть фразу. Я ненавиджу коли? Коли бачу зраду, підлість і брехню. Я просто обожнюю коли? Надійність, жертовність, державність заради
народу. Я б ніколи не зрадив своїх товаришів, людей, ну і Україну. Мене в собі найбільше дратує. Нестерпність або холеричність занадто таку. Давайте пограємося в асоціації. Я називаю слово, а ви перше, що спадає вам на думку. Любов. Кохання, діти. Політика. Грязна справа болоту. Смерть. Відродження, дух. Страх. Виживання. Мужність. Країна, сім'я. Релігія. Душа. Вибори. Черговий етап брехні. Юлія Тимошенко. Агент Кремля ФСБ. Петро Порошенко. Той, що відродить Україну і відроджує. Українці це? Мій народ, еліта нація. І українці таки переможуть московського карлика. Дякую вам дуже. Ви відповіли на всі наші запитання. У нас є добра традиція. Ми підписуємо фото з нашими героями на згадку. Ми робимо зіркову галерею героїв. Тому я проситиму вас залишити нам побажання нашому проекту і залишити свій автограф. Дякую. На здоров'я, щасливо. На все добре. Примножуємо красу. Существует распространенный стереотип о том, что немецкие женщины некрасивые и неухоженные. Они не делают маникюр, не переусердствуют с макияжем, они не носят короткие платья и каблуки. То есть, одним словом, они не стараются понравиться мужчинам. Пойду сама проверю, что рассказывать я тоже умею. Ну, это такая на вкус. Ой, это такая... Ой, это смотри, какая, Лёш, вообще. Не, ну это так, цена вкус, на любителя. Так а что же привлекает мужчин в немецких женщинах? Что вас, как мужчину, привлекает в женщинах? Грудь, тело? Вы прям меня рассматриваете. Или душа? Очи и зачиска. А ты парикмахер? Ні. The women. Зазвичай посмішка, обличчя й очі. Ха, великі цицьки. В цілому гарний зовнішній вигляд. А ви женаті? Я сам. А що вам жена говорить, що ви смотрите на других дівчат? Я у неї не питав. Інтересно, а дівчатки думають так же? Ну, перше, це енергія, яка йде від дівчини, позитивна чи негативна. Далі дивляться на те, як вона одягнена, на те, як вона виглядає в цілому. В Німеччині чоловіки звертають увагу на очі, на ту енергію, яку вона випромінює. Смішно. І говорять, що мужчинам німецьким важна все-таки душа, а не тіло. Німецькі чоловіки брешуть, всіх цікавить одне і те ж. Тіло. Отличается ли твоя одежда, в которой ты вот ходишь в повседневной жизни, от той, в которой вы ходите на свидание? Нет. Приблизно це одне й те ж. Іноді я одягаю щось більш симпатичне, але в цілому це один той самий одяг. Я роблю собі макіяж, якийсь волосся вкладаю, щоб в цілому виглядати красивіше. Что-то сделается с прической, да? Класс. Расчешется, а наши... О, боже, сейчас прям хочется картинки показать, что наши сделают. А ты на свидание на каблуках ходишь, в коротких платьях или нет? Коротка сукня – ні. Високі підбори, скоріш за все, теж ні. Адже якщо чоловік мені не сподобається, треба буде якось від нього втікати. Ой, а наши, например, и в избу горящую, и коня на скаку остановят теми же каблуками. Ну, если надо. Питання в тому, що в Берліні хаотичний спосіб життя. Мало часу, щоб причепуритися. Немає коли фарбуватися. Ти стоїш годину в заторі і просто хочеш додому в зручному взутті. Без болю в ногах лягти і відпочити. Наші люди простіше до цього ставляться. Немає таких екстремальних ситуацій, що жінки ставлять на одне поле. Можливо, і є такі люди, яким це важливо, але небагато. Так, слушайте. Красота – это понятие субъективное, и в каждой стране свои каноны. А вот немецкие женщины молодцы. Они считают, что привлекательной нужно выглядеть в первую очередь для себя, а не
не для окружающих. Так что стереотип не подтвержден. А я вас целую и пошла дальше. Илюш, ну правда хорошенькие же есть? Ну, чё так люди говорят? Люди вообще. А в следующей серии вы увидите. А вот такие девушки вам нравятся? Do you like girl? Справжні інтелектуальні бої. Друзі, зараз для вас реклама. Отака реклама, а потім ми повернемось. Людина кожного дня вживає 8 різноманітних напоїв. Ми хочемо бути різними. Починайте свій ранок разом з нами із актуальної інформації. До речі, от чи ви знаєте, що допомогло Дженніфер Лопес стати зіркою? Зараз дізнаєтесь. Зараз вона купається у розкоші і є однією із найдорожчих зірок у світі. Але колись в успіх Дженніфер Лопес не вірили навіть власні батьки. Їй не довелося прокинутися одного дня знаменитою. Натомість довелося дуже довго і дуже наполегливо працювати, щоб досягти успіху. Це тому, що для багатьох латиноамериканок тоді межею мрій була підтанцьовка у Джанет Джексон. Тільки для Дженніфер це була лише сходинка на шляху до її власної вершини. Вона росла у бідному районі Бронксі. Батьки, щоб не вешталася по вулицях, відправили Джейло на танці і співи. Дівчина не мала унікальних вокальних даних, але їй настільки сподобалася сцена, що вона була впевнена, нічим іншим займатися просто не зможе. Вона почала шукати та відвідувати кастинги, адже почати можна із акторства. І нарешті у випускному класі зіграла в першому фільмі «Моя маленька дівчинка». Коли настав час йти до коледжа, Джейло за настановами батьків вступила туди. Але через півроку повідомила, що кидає його і буде танцювати. Після гучної сварки з рідними майбутня зірка пішла із дому. Їй було всього 18, та вона йшла усюди, де треба була танцівниця. Кастингів було багато, але її не брали у кіно. Тоді вона пробує себе в мюзиклах. Згодом Джейло запрошують на гастролі до бродвейського хору, та вона стає єдиною, хто не має сольної партії. В неї знову ніхто не вірить, але вона впевнена, що народилася саме для сцени. Тому вона береться за те, в чому має великий досвід. Дженніфер танцює і стає хореографом у Японії. Нарешті її помічають на телебаченні, і вона танцює у комедійному телешоу. Можливо, хтось інший помахав би з екрану батькам, мовляв, бачите, чого я досягла. Мене вже і по телеку показують. Але актриса знала, що це не її сольний номер, і з часом ніхто про неї не згадає. Тож після декількох незначущих ролей у серіалах Джейло почала шукати і вимагати ролі, де грали відомі актори. І нарешті їй дають головну роль у фільмі «Селена». Вона отримує першу номінацію «Золотий глобус». Це дійсно був успіх, але дівчина пам'ятала свою давню мрію. Вона знову почала співати і випустила свій перший альбом. Дженніфер не знала, чи будуть її слухати, але на той час вона була впізнаваною. Це спрацювало. Вона потрапила на перші місця чарту, але це означало, що працювати треба було більше, аби втриматись на верхівці. І знову ж таки Джейло дуже знадобилися танцювальні навички. У кліпах вона була королевою танцю. Вона почала виставляти усі свої принади у відвертих костюмах, і це додавало ще більше фанатів. Лише в пресі злі язики почали обговорювати, які величезні сідниці у латиноамериканської красуні, сподіваючись загнати її в глухий кут. Але і тут Джейло викрутилася. Вона не стала худнути, а стала першою зіркою, яка застрахувала свій зад на $1 мільйон. І що ви думаєте, саме ця новина зробила її найпопулярнішою латиноамериканською зіркою того часу. Також її часто критикували за несмак у вбранні. Але Дженніфер всупереч всьому випустила свою лінію одягу, який дійсно користується попитом. Хтось може сказати, що це відоме ім'я допомагає продавати його, але Джейло впевнена, що знає, чого хочуть латиноамериканські дівчата. Та найбільшим успіхом користувалися її парфуми. Її перший аромат побив усі рекорди продажу.
Сьогодні Дженніфер Лопес – одна з найяскравіших зірок шоу-бізнесу, яка стала зіркою не завдяки, а наперекір. Адже якщо дуже хочеться, а ти робиш навіть більше, ніж можеш, то обов'язково вийде. Готуємо новини з задоволенням. Поки ніхто не зміг довести наше з Павлом батьківство, зіркові батьки виставляють своїх дітлахів в Інстаграм. Там і Дуен Джонсон, там і Енріка Іглесіас. Взагалі, у рубриці «Зірковий Інстаграм» на вас чекає багато цікавого. Дивимось. Зірки теж люди і люблять хизувати свій інстаграм своїм життям. Я відслідковую все, чим діляться знаменитості на власних сторінках, щоб показати вам найгарячіше. Поїхали! Енріке Іглесіас. Напередодні популярний іспанський співак замилував увесь інстаграм свіженьким відео їх з Анною Курніковою двійнят, які, до речі, вже незабаром святкуватимуть перший рочок життя. Цього разу зірка показав, як його малеча любить гойдалки та прокоментував «Недільна школа». Який турботливий татусь Енріке проводить свої вихідні з дітками. На такі відео можна дивитися вічно. І що ще потрібно людині для щастя? Дженніфер Лопес. Робота роботою, а вдома 49-річна американська поп-діва – звичайна мама, яка показала в своєму інстаграм нещодавно, як вона допомагає своїм 10-річним дітям вчити уроки, та підписала «Ти моє сонечко». Ось такі сірі буйні співачки. І як ця Джей Ло встигає про всіх і про все подбати, ще й так розкішно виглядати. І я вже мовчу про її феєричні шоу, фотосесії і спокусливі кліпи. Дуейн Джонсон. Батьківський день. Напередодні популярний голівудський актор та реслер за прізвиськом Скеля показав інстаграм, як він навчає свою молодшу донечку їздити верхи. «Моя доня – чудовий вершник, як для 2 років», – прокоментував своє фото Джонсон. Маленька таткова принцеса. Такі миті запам'ятовується ж на все життя, по собі знаю. Так що, Дуейн, ви справжній молодець. І не лише на екрані, як я бачу. Олег Винник. Днями популярний український артист вирушив з концертом до Мінська та залюбки поділився своїми враженнями з прихильниками в інстаграм і показав ось таке цікаве відео. Наступного року обов'язково повернемося до Білорусі. Мені дуже приємно, що ви прийняли мене і полюбили, підписав співак. Невже Олегу українок вже замало, що він вирішив підкорити ще й серця білоруських жінок? Невгамовний Винник! Михайло Хома. Дідзьо. Напередодні відомий український музикант просто заінтригував прихильників своєму інстаграм ось такими чорно-білими романтичними знімками та підписав все це. Скоро так дивно бачити нашого мегапопулярного Дідзьо в такому образі останнього романтика. Що ж це він задумав вже? Ну, залишається тепер тільки здогадуватись і чекати. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки! Ми ближче, ніж здаємось. Друзі, ось Стів Джобс та Стів Возняк. Вони пройшли разом весь шлях від дружби до запеклої ворожнечі. І чому Возняк, наприклад, все життя залишався в тіні Джобса, і чому Джобс заважав Возняку досягти успіху? Ось про це все йтиметься в нашому сюжеті. Давайте подивимось. Стів Джобс і Стів Возняк. Раунд перший. Люди з різних планет. Джобс і Возняк. Перший відірваний бродить із хіптерами і досягає нірвани під ЛСД. Другий 24 години на добу куперсається у мікросхемах, аби створити щось геніальне. Дружба абсолютно різних Стівів дає абсолютно непередбачувані плоди. Воц створює так звану блакитну коробочку, пристрій, який дозволяє дзвонити безкоштовно за кордон. А Джобс вдало впарює його. Прибуток навпіл, але лише цього разу.
Вдруге Джобс не буде таким щедрим. Він працював на фірмі, яка займалася розробкою відеоігор, і якось керівництво запропонувало працівникам можливість підзаробити, вдосконаливши одну з ігор. Звісно, Джобс береться за цю справу, але власних знань йому бракує. Тож він звертається до друга генія. 4 доби без сну і відпочинку Возняка, і Джобс отримує $5000. Із них якихось 350 він виділить тому, кому по праву мав би належати гонорар. Так Возняк, сам того не знаючи, залишається у дурнях. Бій програний, а війна ще навіть не почалася. Стів Джобс і Стів Возняк, раунд другий. За подібною схемою створювалася і славнозвісна компанія Apple. Возняк сконструював комп'ютерну плату, яку підприємливий друг вже за традицією взявся продавати. Так народилася ідея заснувати компанію. Для підстраховки Джобс бере в команду друга Рона Уейна. Так звана група підтримки на випадок, якщо у Возняка раптом проріжуться зуби і він наважиться суперечити. Іноді він наважувався, але швидко здавався під натиском Джобса, для якого існувала лише одна правильна думка – його думка. Втім, одного разу у протистояння втрутиться сама доля. Коли вже Apple була відомою компанією із радою директорів, в Джобса розпочалися проблеми. Комп'ютери, які створювалися під його керівництвом, перестали продаватися, а геніальні співробітники просто тікали від Стіва. Ці події породили конфлікт між Джобсом і радою директорів. Вони одноголосно відсторонили Стіва від проекту, і ображений Джобс вирішив взагалі піти з власної компанії. Так Возняк, не роблячи нічого, ніби виграв цей раунд, залишився у компанії, чим зрівняв рахунки. Стів Джобс і Стів Возняк. Раунд третій. Возняка не цікавили ні гроші, ні можливість втерти носа Джобсу, тому згодом і він залишає Apple і починає займатися тим, що в нього виходило найкраще – створювати технологічні шедеври. Цього разу він почав розробляти пульти дистанційного керування і навіть заснував компанію, яка продавала їх. Далеко не Apple, однак навіть цьому маленькому успіху Джобс не втратив можливості струмити палки в колеса. Він тоді вже повернувся в Apple і знову був на коні, однак цього йому було замало. Стів висуває ультиматум постачальникам радіодеталей, які одночасно співпрацювали із Apple і з Возняком. Або вони працюють з пультами, або з ним і найуспішнішою корпорацією. Неважко здогадатися, чия взяла. Чергова Джобсова зрада, яка нарешті відкрила Возняку очі, і він нарешті відчув запах протистояння. Однак це не змусило його дати відповідь, тож рахунок 2-1. Із цим рахунком війна тривала, допоки доля знову не втрутилася, відправивши Стіва Джобса туди, звідки не повертаються. Слідкуємо за усіма подіями. Побачимо вже завтра.